26 квітня, коли увесь світ відзначає 35-ту річницю Чорнобильської трагедії, керівники Сміли традиційно зустрілись з ліквідаторами цієї страшної аварії на атомній електростанції. Дозвольте сьогодні на 35-ту річницю ліквідації Чорнобильської катастрофи подякувати вам, перш за все, за ту активну участь, яку ви взяли в ті часи, за той непосильний вклад, який ви зробили для нашої держави і взагалі для цілого світу в цілому, подякувати, на сьогоднішній день побажати вам здоров'я, благополуччя, миру, тому що це так важливо на сьогоднішній день. Ну і всіляких гараздів, щоб вас все ж таки держава пам'ятала, ми на це сподіваємося. Ну, а що від нас залежить, ми максимально будемо підставляти плече. За активну громадську діяльність, самовідданість, високий професіоналізм, виявлені під час ліквідації на Чорнобильській атомній станції, міський голова вручив представникам громадської організації «Союз Чорнобиль» подяки виконавчого комітету Смілянської міської ради. Найактивніші двоє її членів отримали і почесні грамоти Черкаської обласної організації «Союз Чорнобиль». Та найцінніше, що сьогодні залишається в цих людей, котрі, виконуючи свій обов'язок 35 років тому, втратили левову частку здоров'я, це спогади. Я як командир бригади, яку очолював вже після того, як в 86-му році случилось, я через 3 роки тільки потрапив туди за командою командуючого нашого Київського воєнного округу. 25-та бригада виконувала ті ж самі обов'язки по знезараженню території, пристроїв, які там знаходились, на 4-му блокі, на всіх блоках працювали мої підлеглі. І я скажу, що порядка їх колебалося від 1200 до 2000, у мене так починені підпорядкування. Але ж всі, як один, я за 3,5 місяці там був, як один, ні одного разу не було такого, щоб порушення дисципліни, порушення якогось порядку. 5 підйом, 7 розвод, і так 2 зміни. Я вдячний тим, хто працював зі мною, я вдячний тим, хто знаходиться тут, і керівництво нашого міста. Вважаю, що і подальшому буде підтримка з керівництва міста нашим чорнобильцям в вирішенні питань і житла, і соціальних різних питань, тому що вони заслуговують цього. Нині минають вже 35-ті роковини страшної аварії, а ті, кого сьогодні називають звичними для усіх словами ліквідатор чи чорнобилець, і досі яскраво пам'ятають той час, коли враз довелося залишити звичне життя родини. В лісі на Майовці був, от коли забирали з грузового парка, прибігли. І хлопців забирали з Майовки, туди вже відправляли. Оце я, а так. Ми ждали свого часу. До воєнкома прийшла повісточка і сказали, хлопці, збирають на 6 годин в воєнкоматі. Оце все. Тоді не було питань, що хочу, не хочу. Да. Червона полосочка, якщо не прийдеш, то в тюрму. Скільки вам років тоді було? Скільки часу провели? 32 роки, пробув 75 днів. Які це були 75 днів, пам'ятаєте? Так, да, звісно. Січень, березень 87-го року. Так що похлібнули ми добре. Станція, Бураковка, просто так. Тоді ще до пиття ще серйозно не втямлювали щось таке. Казали, що гамопромінення, там радіоактивна пиль, носили ці ліпістки так звані. От, так само, як зараз носимо, тоді носили радіоактивні пилюки. Ну, кому яка, хто ігнорував, хто відносився серйозно до цього. На жаль, вже тих, хто це, половини хлопців нема. В сім'ях залишається пам'ять і у нас, у самих, про тих, які полягли там. От. В першу чергу пожежники, охорона і ті спеціалісти, які там знаходились. Чимало пожежників і зі Сміли поїхали в Прип'ять виконувати небезпечну роботу ліквідаторів. Згадати імена тих з них, котрі пішли з життя внаслідок величезної дози опромінення на Чорнобильській АЕС, сміляни цього дня зібрались і біля пам'ятного знака, встановленого до 25-ї річниці аварії на ЧАЕС біля пожежної частини. В пам'ять про них лунали сирени та біля обеліска майоріли квіти.
Мітинг реквієм з нагоди 35-ї річниці Чорнобильської трагедії провели і біля меморіального знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС в центральному міському парку Сміли. Цей день не минув безслідно для землян. Він завжди буде об'єднувати всіх нас одним спогадом, однією печаллю, однією надією. В цей день хочеться виразити слова подяки учасникам, ліквідаторам, всім, хто брав участь у ліквідації цієї страшної катастрофи. Хочеться тільки виразити слова подяки, побажати вам всім здоров'я, благополуччя вашим родинам. У нас сьогодні трагічний, сумний день, але в той же час ми відчуваємо в душі радість і задоволення від того, що пройшло 35 років. Ми з вами живі, ми маємо можливість сьогодні прийти, помінути пам'ять тих наших товаришів загиблих, померлих, які несуть собі ще наслідки до цього часу тяжких захворювань. Ми їх пам'ятаємо, вшановуємо. Всім присутнім здоров'я, добробуту, благополуччя, терпіння і ще раз терпіння. Це, мабуть, та основна риса, яка нас всіх тримала і тримає на цьому світі всі ці 35 років. Чорнобилем постукала у вікна, лиха біда й заплакала земля. І цілий світ у розпачі затихнув, лелека вчора.